Перекрили траси на Дніпро жителі семи сіл Олександрійського району. З самого ранку близько сотні людей кожні 15 хвилин постійно рухаються пішохідним переходом. Далі на 5 хвилин беруть паузу, аби проїхав транспорт. У такий спосіб селяни демонструють свою позицію проти приєднання до Попельнастівської громади. Люди пояснюють, за них рішення прийняв Кабмін. У нещодавньому проєкті перспективного плану області саме Попельнастівська громада мала долучитися до новоствореної Червонокам'янської. Однак тиждень тому все кардинально змінилося. Тепер за рішенням урядовців села Червонокам'янка, Добронадіївка, Щасливе, Ульянівка, Зелений Барвінок, Куколівка, Михайлівка мають стати частиною Попельнастівської ОТГ. Взагалі-то ми не проти існування тої громади, хай вони собі існують, але це дуже географічно невигідно, тому що ця громада, Попельнастка, село, знаходиться дуже далеко від наших сіл. Конкретно від Добронадії 36 кілометрів. Люди за своє борються, хай борються. З самого початку ми боролися за своє ОТГ, тому Червонокам'янка нам взагалі не потрібна. Причому тут Червонокам'янка і всі остальні. Ми створені в 18-му році, так ми і просили нас залишити, так ми і в суд подали. Тому це не наша історія. Із 1 липня зріс прожитковий мінімум, а відтак інші виплати, пов'язані з ним. Загальний показник прожиткового мінімуму тепер становить на 91 гривню більше, тобто 2118 гривень. Зі збільшенням прожиткового мінімуму зріс і розмір мінімальної пенсії, тепер вона буде на 74 гривні більше і становитиме 1712 гривень. Також із 1 липня зросте і надбавка пенсіонерам за стаж. Щомісячна доплата для чоловіків, які мають стаж понад 35 років, і для жінок, які мають стаж понад 30 років. Доплата складає 1% мінімальної пенсії за кожен додатковий рік. Досі це було 16 гривень 38 копійок, а тепер 17 гривень 12 копійок. Пільговий проїзд відсьогодні знову діє у комунальному транспорті Кропивницького. З 9 ранку до 3 години дня пенсіонери та інші категорії можуть їздити безоплатно в міських автобусах і тролейбусах. Не на камеру водії зізнаються, пасажирів пільговиків сьогодні побільшало. Керівництво комунального підприємства «Електротранс» у коментарі CBN зазначило, про наплив пасажирів говорити поки зарано. Ці дані будуть відомі згодом, коли порахують денний прибуток. Мені не вдалося. Я утром рано приїхала, зараз їду, не знаю, ще 20 минут дати вже все. А з 9 до 3? Так. Ну все, я не попадаю. Ні утром, ні вечором. А чого рано виїжджаєте? На роботу? Ні, просто на базар скупитися, щоб раніше, поки не так жарко. Не дотримуються протиепідемічних заходів дитячі садки на Кіровоградщині. Фахівці Держпродспоживслужби області перевірили 63 дошкільні навчальні заклади. У половині виявили порушення. Це садочки в Новоархангельському, Новоукраїнському, Долинському, Олександрійському, Олександрівському, Бобринецькому, Новгородківському, Знам'янському районах, а також в Олександрії та Світловодську. У них порушені вимоги дезінфекційного режиму. Працівники не заносять фактичні показники своєї температури і температури дітей у журнал, не забезпечують дистанцію між столами та спальними місцями вихованців. Такі перевірки будуть тривати до кінця карантину. Якщо в закладах будуть виявлятися грубі порушення і їх не буде усунуто, то підніматиметься питання стосовно можливості продовження роботи такого закладу. Дотла згорів будинок викладачки математики з Голованівська Віти Ярової. Біда сталася у День Конституції ввечері. Родина з двома дітьми опинилась на вулиці. За попередньою інформацією, причиною пожежі стало замикання проводки. Поки Ярових прихистили родичі. Де взяти величезні суми на відновлення будинку, жінка не знає. Лише ремонт даху обійдеться у більш як 100 тисяч гривень. Віта Ярова дякує усім, хто вже допоміг. Хата, якби умовно, так на три паралелі було поділено, так? То перша паралель повністю згоріла, оці віранди, кухня, ванна. Друга паралель обгоріла, ну, вікна почали стріляти, ті, що були до цього. А ті просто закоптилися, допомогли дуже. По різна сума, я вдячна за кожну суму. Мені треба 112 тисяч зараз зібрати на дах. Ну, в принципі, ще мені декілька тисяч, я надав зберу, а далі ж треба і вікна, і двері. Обіцяє профспілка допомогти теж. Сьогодні ходила до голови селищної ради, теж обіцяє допомогти.
20 тисяч гривень і документи на авто поцупили невідомих прокурора з Кропивницького. Той випадково залишив барсетку на лавці біля під'їзду, а коли повернувся за якийсь час, сумки вже не було. Як повідомили джерела у правоохоронних органах, документи згодом прокуророві підкинули. Працівник отримав відпускні кошти, зняв їх в карту рахунку та поклав до барсетки, де знаходилися ще документи та ключі. Наразі документи повернуто власнику. За даним фактом відкрито кримінальне провадження та триває слідство. Після більш ніж тримісячної заборони запрацює кінотеатр «Портал» у Кропивницькому. Втім, потрапити на сеанс містяни зможуть тільки за умови дотримання карантинних обмежень. Умовою дозволу відкриття кінотеатру є температурний скринінг відвідувачів. Заповненість залів має бути не більше 50%. Глядачі повинні дотримуватися дистанції та мати маски. Після кожного сеансу працівники кінотеатру дезінфікуватимуть усі ручки дверей, підлокітники та підстаканники. Система вентиляції у залі має працювати постійно. 3D-окуляри відтепер у кінотеатрі лише продаватимуть, а не даватимуть у користування. Під час продажу попкорну відвідувачі отримуватимуть рукавички та серветки. За словами генерального директора «Порталу» Сергія Мірошниченка, графік роботи та ціна на квитки у кінотеатрі не змінилася. Менша заповненість залів, оскільки ми ціну квитка не будемо піднімати, тому для нас це скажеться на рентабельності бізнесу. Додатково у нас будуть затрачені кошти на електроенергію, оскільки ці системи, які стосуються обміну повітря, і системи вентиляції, вони будуть вімкнені на постійній основі, а це доволі зараз енергозатратно. Тому для нас це додаткова витрата. Цей перший тиждень, який є, ми наполовину стартуємо стрічками, які були раніше в топі. І частина є стрічок нових, але вони середнього рівня. Однак, не дивлячись на правила, більшість кропивничан поки відвідувати кінотеатри побоюються. Я вважаю, що це повинно бути хорошо провітрюване поміщення, це повинна бути якась дезінфекція. Маска не виручає, ми тільки травимо цією маскою. Сеанс, наприклад, длиться 2 години, але в маски висадити 2 години – це собі шкода. Ні, це вже погано, тому що поки людина сидить в кінотеатрі, то не дуже вдобно в масці. Задихаєшся і невдобно. Люди все одно не всі соблюдають правила. Як не старайся, хто-небудь вокруг тебе їх нарушає. Тому треба кожному думати. Я проти того, що відкривають кінотеатри, тому що я вважаю, що якщо статистика заболівших росте, то зачем усугубляти ситуацію і розлікатися, це не весело. Я не проти того, щоб відкривали. Ці карантинні заходи, я вважаю, вони повинні були організовуватись раніше, набагато раніше. Пішла така хвиля, що зараз більше людей хворіють, зараз більше людей вже не носять маски, виходять, гуляють, не дотримуються взагалі правил карантину та особистої безпеки. Тому я вважаю, що була б відповідальність у наших людей, мабуть, трохи більша, то, можливо, б це б допомогло, а так? Дивовижне явище трапилося у Спасо-Преображенському кафедральному соборі Кропивницького. Там минулого тижня під час ремонтних робіт, коли зняли ікону Божої Матері, священники помітили на стіні відбиток лику. Отці припускають, у такий спосіб Бог дає знак. Ми можемо ще розцінювати як знак Божий, який щось нам також говорить. І тому ми так і написали, що нам потрібно задуматися. Тому що, можливо, це Господь показує те, що Він звертається до нас, щоб ми більше звернули увагу, особливо наше суспільство українське, звернули увагу на Бога. Тому що дуже часто ми більше звертаємо увагу на себе і більше стараємося своє життя будувати в залежності тільки від свого власного «я». Біля ікони невипивана чаша, зазвичай найбільше збирається прихожан, констатують у соборі. Пояснюють, нерідко до Божої Матері звертаються люди із алко- та наркозалежностями. Сюжет ікони вказує на ритуал причастя. Ми через це причастя доєднуємося до повноцінного всього Христа. Ми з'єднуємо своє життя, свою свідомість, своє серце і навіть своє тіло з'єднуємо із самим Христом. Тому в цій чаші зображений Ісус Христос і оця надпис тетраграматон, вона в перекладі означає «сущий», той, хто є завжди. На образ не потрапляє сонячне світло. Відтак, причиною відбитку лику Святої Марії на стіні воно стати не може, пояснюють фізики. Не на камеру розповідають, що не завжди наука здатна пояснити явища, які стосуються релігії. Відбиток лику на стіні храму священнослужителі зберігати не стали. Кажуть, навіщо це робити, коли є оригінал невипиваної чаші. Анна Гончаренко, Валерій Клюєнко, телевізійні новини CBN.
Він прокидається у досвіта, аби напекти людям хліба. Настоятель Спасо-Преображенської церкви у селищі Пантаївка Олександрійського району Вадим Безрядін уже місяць у власній печі випікає хліб. Сам живе у Знам'янці, тож і розвозить його містянам на велосипеді. Ціна буханки – 25 гривень. Навички вправлятися з тістом здобув, коли навчався у Київській духовній академії. Розповідає, дуже хвилювався, коли самостійно намагався пригадати рецепт і вимісити тісто. Ну, от цей хліб. Звісно, трошки деякі підгоріли, тому що сьогодні вже другі дрова, треба привикати тепер до інших дров. Але завжди деякі люди навпаки говорять, що хліб такий домашній не має бути запечений. Дехто навпаки говорить, що нам підпечіть так, щоб аж щоб зверху чорненька корочка була. Кілька місяців тому у старенькій кухні Вадим зібрав докупи всі прабабусині кочерги ще 19 століття. Гроші на те, що побудувати піч не було, її допоміг звести знам'янський майстер. І ось так за 3 місяці Вадим Безрядін випік свій перший хліб у власній печі. Перший хліб, який був спечений вже після того, як побудували піч, він, звісно, перший згорів. 6 буханок згорів, я дуже розстроївся. Священник мріє, що колись розпочне випікати ще великодні паски та макові рулети. Колись тільки вже почали вже топити піч, я думаю, зварю борщ. Але борщ був без нічого, без м'яса, без нічого. Але коли вийняв я той борщ із печі, він там десь та години-півтори так стояв, млів. Він був такий, ніби туди поклали дуже багато м'яса. І взагалі всі продукти, вони дуже, дуже смачні, вони зовсім не такі, як в духовці. Щодня випікання хліба в отця займає не менше 5 годин, однак Вадим Безрядін впевнений, відтепер це його місія. Олена Данилишин, Оксана Войчишина, телевізійні новини СІБІН. Доброчинний день народження влаштував екс-очільник управління юстиції області Вадим Гуцул. Сьогодні він святкує 40-річчя і з цієї нагоди запросив друзів на святкування онлайн. На сторінці у Фейсбук Вадим Гуцул оприлюднив реквізити обласного спеціалізованого будинку дитини нового типу і закликав небайдужих підтримати його вихованців. Закликаю допомогти діткам Кропивницького будинку дитини, адже день народження – свято дитинства. І я дуже хотів би, щоб всі малюки були здоровими та мали своїх батьків. Чужих дітей не буває. Ведуча ток-шоу «Просто не просто» на телеканалі «Вітер» Дарина Романська стала радницею члена Нацради з питань телебачення та радіомовлення Максима Онопрієнка. Як радниця вона бере участь у проєктах, які впроваджує Максим Онопрієнко, зокрема і розвиток українського мовлення на прифронтових територіях, що напряму пов'язане з інформаційною безпекою країни. За даними синоптиків, у четвер, 2 липня, переважатиме сонячна погода, без опадів, вітер південно-західного напрямку з переходом на східний зі швидкістю 3-8 метрів на секунду. По області вдень температура повітря становитиме від 29 до 34 градусів тепла, вночі 15-20 градусів із позначкою «плюс». У місті Кропивницький вдень повітря прогріється від 30 до 32 градусів тепла, вночі температура повітря коливатиметься від 17 до 19 градусів вище нуля. Радіаційний фон по місту складатиме 13 мікрорентген на годину.